В рамках святкування Дня захисника України у Мукачеві пройшов дитячо-сімейний фестиваль «Ковнер Defenders Day», що вже четвертий рік поспіль відбувається під стінами історичного палацу Ковнера. Очень хорошо, что такие праздники проводятся, потому что для детей, я считаю, нужно чем больше проводить мероприятий такого характера. Здесь постоянно какие-то действия, выступления, дети танцуют, веселятся. Ну, мы благодарны организаторам за то, что такие проходят именно в нашем дворе. Организация хорошая, дети відпочивают, все занимаются, свежее повітря, дуже добре. Вже четвертий рік я провожу разом з своїми друзями дитяче свято для мешканців цього, скажімо, цих будинків, цього мікрорайону та усіх мукачівців та наших гостей. Ми його проводимо на палаці Ковнера. Колись його хотіли з нього зробити якийсь злачний заклад, і ми разом з мешканцями цього мікрорайону відстояли, щоб тут не було таких закладів, і тому ми так напівжартома назвали захід «День захисника Ковнера». У рамках фестивалю було проведено конкурс малюнків, забіг та велоперегони. Родзинкою заходу стало змагання з популярної нині дитячої забавки бейблейдів. Бейблейд – це такі дзиги, якими можна сражатися. Я граюся тут, і вдома, і на вулиці. Ти більше по суперникам, якщо ти розбиваєш його, то тобі дають 2 очка. Коли ти його вибиваєш з арени – 1 очко, а коли ти його просто встановлюєш – теж 1 очко. Я дивився мультики, там про то все розказується. Ця ідея в мене народилася, підказав мій син, якому 7 років, і він там, вони просто фанатично в це грають. І Я десь побачив у інтернеті, що такі заходи проводяться в Києві, в Одесі, в великих містах. Думаю, чому би не провести тут і бачити, що він пішов на ура. Учасники змагань були нагороджені грамотами та призами від організаторів. Жоден із дітлахів не залишився також без солодкого презенту. Присвячений цей фестиваль палацу Ковнера, тобто, щоб пам'ять зберегти, щоб була шана, повага до історії. Кожен щось отримує, якийсь маленький сувенір, приз. Ну, а найактивніші і найспритніші будуть нагороджені медалями.